До інших тем. В останній день вересня в Україні вітають з професійним святом бібліотекарів. Традиційні урочисті заходи з цього приводу відбулися напередодні в Українському драматичному театрі. Миколаївських хранителів книг почесними грамотами та відзнаками нагородили очільники міста та області. Губернатор Олексій Савченко у вітальній промові згадав про головну книгу у власному житті – Біблію. А голова обласної ради запевнила, що бібліотеки Миколаївщини за підтримки влади будуть перетворюватися на сучасні центри духовного розвитку, де проводитимуться зустрічі громади та українські вечорниці. Також Вікторія Москаленко розповіла про книги власної домашньої бібліотеки, які вона придбала цього року після народження донечки. Софійки вже читаю «Коза Дереза», вже от, про котика, вже маленькі є книжечки. Також зараз читаю «Як дитину виховувати», багато книжок взяла і вже закупила їй маленький кобзар. Намагаюсь українською мовою, тому що російську вона і так почує в побуті, а щоб вона знала звучання і вже звикала до української мови.